Новини четверга підсумовуємо в Подільській панорамі. У студії Олена Каміняш, Оксана Фіновська. Вітаємо і спершу коротко про головне. Культурний скандал. Творча інтелігенція краю вимагає звільнити директора філармонії та начальника обласного управління культури. Справа депутата Бурлика. Замість судді Олександра Трембача обраний новий головуючий Олег Антонюк. Безоплатна медицина, або чому в обласному центрі не потрібно сплачувати за пологи. Звільнити очільницю обласного управління культури та розірвати контракт з директором філармонії. Таку вимогу облраді, облдержадміністрації та Мінкульту висунули представники 12 творчих спілок Хмельниччини. Про це нашим журналістам повідомив голова Ради козацьких старішин краю Кузьма Матвіюк. За його словами, представники творчої інтелігенції вважають, що Олександр Драган та Ірина Трунова чинять адміністративний тиск на академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». І саме це стало причиною звільнення художнього керівника цього колективу Миколи Балеми. Посадовці ж усі звинувачення відкидають, подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. Представники 12 творчих спілок Хмельниччини хочуть звільнення Ірини Трунової з посади начальника обласного управління культури, а з директором філармонії Олександром Драганом вимагають розірвати контракт. Таке рішення вони ухвалили під час спільних зборів. Вказані посадовці, вважають учасники зібрання, доводять до розпаду академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Підтвердження тому – звільнення художнього керівника колективу Миколи Балеми, переконує голова Ради козацьких старішин області Кузьма Матвіюк. Там дуже було жорстке адміністрування, яке взагалі неприпустиме, коли йде творчі колективи. Я ж вважаю, що це таки нездорова атмосфера, тому що відомий навіть, я б сказав би, не в Україні, а в світі композитор раптом подає заяву. Звернення про звільнення посадовців найближчим часом надійде в облраду, адміністрацію та Міністерство культури, каже Кузьма Матвіюк. Нагадаємо, Микола Балема 45 років очолював ансамбль «Козаки Поділля». Заяву на звільнення він написав 3 січня. Каже, не витримав тиску з боку директора філармонії, в структуру якого входить колектив, та начальника обласного управління культури. Микола Балема переконує, посадовці заважали йому працювати впродовж останніх 9 років. Олександр Драган, директор філармонії, і Трунова, начальник управління, просто забрали в мене колектив. Я кажу, зараз рейдерська атака. Так, Трунова, Балема, ти тут, Микола Паласович, ти тут дуже щось командуєш. В общем, так, написав пісню, віддиригував і пішов вон від колективу. Звільнили мого хормейстера, звільнили мого балетмейстера. На конкурс виставили теж практично мого сина, керівника оркестру. Перед цим звільнили мою дружину, заслужену артистку України, яка просто як повітря мені потрібна в тому колективі. Директор обласної філармонії Олександр Драган запевняє, заяву на звільнення Миколи Балеми підписувати не хотів. Сподівався, що той передумає, але через 2 тижні таки завізував документ. Каже, жодного конфлікту за 9 років у нього з керівником «Козаків Поділля» не було, а новий хормейстер і балетмейстер в колективі з'явилися після проведеного конкурсу. У нас діє новий закон про конкурсне призначення як керівників закладів культури, так і конкурсний набір працівників закладів культури. Ці молоді, талановиті, амбітні 3 керівники якраз пройшли недавно конкурс, всім їм підписано контракт. Микола Панасович був членом цієї конкурсної комісії. Я вам клянусь, що ніхто ні на кого не тиснув, що кожен працівник філармонії, творчий, має змогу тут реалізувати свій творчий потенціал і реалізувати свій талант. Не тільки хтось один, чи хтось один з якоїсь там родини навіть самоіменити. Керівник обласного управління культури Ірина Трунова запевняє, відколи на посаді з Миколою Балемою теж не сварилася, хоча й вважала репертуар ансамблю не ідеальним. Я завжди говорила про те, що я би хотіла чути не тільки музику Миколи Балеми. Я хотіла би чути інших різних українських виконавців, і це було правильно. Колектив – не його приватна власність. Колектив працює в обласній філармонії. А обласна філармонія – це комунальний заклад. Зараз ансамбль «Козаки Поділля» працює, але без художнього керівника. Хто займе цю посаду, вирішить конкурс, який директор філармонії збирається оголосити найближчим часом. Участь у ньому має можливість взяти і Микола Балема. Але маестро каже, до роботи в ансамблі повернеться лише за однієї умови, коли його виведуть зі структури обласної філармонії. Вікторія Паламар, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». –
Адмінсправу виконуючого обов'язки голови одного із міськрайонних судів області розглядатимуть в апеляційному суді. Чоловік задля отримання посвідчення учасника бойових дій влаштувався на роботу в одну із військових частин, повідомила речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак. Під час відпустки, яку суддя брав за основним місцем роботи, підпрацьовував тесля-РЕМ, а згодом поїхав на 2 місяці у зону АТО. ВО голови суду інкримінують порушення встановлених законом обмежень щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності. Період відпустки, яку брав, власне, 3 частинами, з 18 серпня по 24 жовтня 2017 року працевлаштувався у військову частину на посаду теслер 2-го розряду відділу матеріально-технічного забезпечення, з якої, власне, на 4-й день вибув у відрядження на 2 місяці в район проведення АТО. За вказаний термін він отримав винагороду у військовій частині за виконану роботу, тобто зарплату, в сумі понад 10 тисяч гривень та понад 85 тисяч гривень заробітку від територіального управління Державної судової адміністрації України. Виконуючому обов'язки голови суду вже вручили копію адмінпротоколу. Його також направили в апеляційний суд області для розгляду по суті. Дату засідання ще не призначили. Якщо провину служителя Феміди доведуть, він може сплатити штраф від 3 до 5 сотень неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією отриманих виплат від роботи за сумісництвом. Нового суддю у справі депутата обласної ради Віктора Бурлика визначив автоматизований розподіл. Відповідно до звіту, оприлюдненого на сайті Хмельницького міськрайонного суду, участь у жеребкуванні взяли 4 суддів. Це Олександр Піндрак, Олександр Місінкевич, Валерій Слободян та Олег Антонюк. За випадковим числом обрали Олега Антонюка. Нагадаю, попереднього головуючого суддю Олександра Трембача відсторонили від розгляду справи Бурлика через те, що він не заслухав судового засіданні одного з учасників процесу. Продовжуємо випуск. Перший енергоблок Хмельницької АЕС підключено до енергомережі після планового ремонту. Роботи тривали 93 доби з 7 листопада минулого року до 7 лютого. Нині на Хмельницькій атомній працюють обидва енергоблоки, повідомляють в інформаційному центрі ХАЕС. Нагадаю, національна компанія «Енергоатом» ухвалила рішення про підготовку блоку номер 1 Хмельницької атомної до продовження терміну експлуатації у понадпроектний період. У зв'язку з цим цього року передбачено зупинку енергоблока на тривалий ремонт. Ви дивитесь Подільську панораму, і попереду ще такі теми. Собаки на смітнику. У Хмельницькому серед непотребу знайшли трупи тварин. Безоплатна медицина. Бо чому в обласному центрі не потрібно сплачувати за пологи? Трансформацію у школі. Порядок створення батьківських комітетів планують змінити. 3 мертвих собак, викинутих на сміття як непотріб, знайшли сьогодні захисники тварин у Хмельницькому. Волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Ольга Василевська розповіла, собак хтось вбив чи отруїв. На місце знахідки вона викликала поліцію, аби з'ясувати, як трупи тварин опинилися на пустирі, розповідає Ірина Аріон. На ціпку у буді мертвого собаку знайшли сьогодні на пустирі захисники тварин у Хмельницькому. Поруч у мішку ще один труп. За 2 метри – мертвий пес породи Алабай. Волонтерка зоозахисної громадської організації Ольга Василевська запевняє, тварини не схожі на безпритульних. Це животні не вуличні, не дикі. Цих животних хтось іще. Тобто це явне убійство, це явна порча чужого імущества. Ко всьому остальному це знаходиться на території міста, де ходять граждане, де ходять на роботу люди. Зараз зима, завтра буде температура плюсова, ці животні почнуть розлагатися. Начальник міського центру поводження з тваринами Владислав Мідляковський розповів, волонтери повідомили про 8 трупів тварин і запевнив, комунальники вивезуть трупи за межі міста. Виїде машина, забере. І в основному ми їх відвозимо в Нижні Вовківці, там є завод, який утилізує. На місці знахідки поліцейські прийняли заяву волонтерки Ольги Василевської. Пізніше речниця Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська повідомила, правоохоронці розпочали перевірку. По даному факту проводиться перевірка, подія зареєстрована в єдиному обліку. Наразі з'ясовують всі обставини. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.
Новий автобусний маршрут загального користування за номером 61 з сполученням Катіон-Силістра відкриють у Хмельницькому. Про це повідомив керівник транспортного управління міста Сергій Шепурев. За його словами, наразі планують вести перемовини з тимчасовим перевізником про укладання угоди на 3 місяці. 280 породіль Хмельницького не заплатили за пологи цього року. Необхідними медикаментами та речами їх забезпечили у міському перинатальному центрі. У попередні роки це обходилось вагітним у понад 1000 гривень. Нагадаю, з 1 січня на пологи з Хмельницької скарбниці виділили 1 мільйон гривень. У розрахунку 240 гривень на звичайні пологи та 1300 на кесарів розтин. Тему продовжує Дарина Денисенко. Пані Наталія перший раз народжувала 22 роки тому. Каже, частину необхідних для пологів речей та медикаментів купувала. Сьогодні жінка стала мамою вдруге. Народила здорового хлопчика. І каже, цього разу медикаментами її забезпечили. В цей раз ні, нічого не купляла. Тільки дитині купила все необхідне. Там масло, там перекис водню, тобто таке. Нічого не купляла більше. Тобто мені як сказали, що забезпечення після Нового року буде, забезпечення, так воно і було. Пані Вікторія також народжувала вдруге. Жінці робили кесарів розтин. Від нас потребувалося лише одяг для мене, все, що потрібно для мене і для дитинки. Все. Медикаменти всім забезпечив роддом. А от пані Неля мамою стала втретє. Жінка не приховує, що при попередніх двох пологах доводилось купувати усе за списком, який надавали у перинатальному центрі. Колись купляли, там, що казали, то і брали при тих родах. А це ні, мені я цього разу нічого не купляла, все, давав пологовий будинок. Всі капельниці, всі шприци, рукавички. Від початку року, каже головний лікар перинатального центру Андрій Ропотан, таким чином забезпечили 280 пологів. На сьогоднішній день ми забезпечуємо пологи, кесарський розтин в повному об'ємі. Після пологів, після операційний період деякі медикаменти докупляють жінки. Туди входять ті медикаменти, які ми використовуємо при пологах і після кесарського розтину. Операційні покриття, медикаменти, повністю для забезпечення наркозу, шовного матеріалу, повністю все. Жінка нічого не купляє. Забезпечувати кожні пологи ліками і потрібними матеріалами в місті будуть увесь 2018 рік, запевняє керівник управління охорони здоров'я Борис Ткач. І додає, цьогоріч на це з міської скарбниці виділили 1 мільйон гривень і порахували, скільки потрібно на кожні пологи. З розрахунку 240 гривень на нормальні пологи і 1300 на кесарський розтин. Саме необхідне, що потрібно для цього, сюди закладено. Звичайно, якщо там жінка чи дитина буде потребувати якогось там ексклюзивного лікарського засобу чи медичного засобу, то тоді ми будемо посилати в аптеку. Це не без того, але це будуть такі поодинокі випадки. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, Андрій Лазарук. Новини Поділля Центр. 3 нових автомобілі отримали в Ізяславському районному центрі первинної медико-санітарної допомоги. За словами головного лікаря закладу Сергія Літвінчука, автомобілі, кожен вартістю 199 тисяч гривень, придбали за кошти районного бюджету. Раніше медикам доводилося добиратися до пацієнтів попутним транспортом. Дві автівки їздитимуть на газу, що дозволить економити кошти, каже головний лікар. Порядок створення батьківських комітетів у школах планують змінити. Це передбачає проект закону профільного міністерства про загальну середню освіту. Точніше, документ деталізує такий порядок. Керівник освітянського департаменту області Олег Фасоля каже, нині шкільні батьківські комітети мають більше прав, аніж раніше. Утім, зауважує, в краї немає жодного міста чи району, де б не виникали проблеми з батьківськими комітетами. Йдеться про збір грошей на ті чи інші шкільні потреби. Займатися фінансовими питаннями вчителів вважають некоректним, а думки батьків з цього приводу різняться. Тему досліджувала Ірина Аріон. Хмельничанка Алла Пастернак керує батьківським комітетом класу, де навчається її дитина, 4-й рік поспіль. Каже, суперечок через кошти на зборах не виникає. У нас ніколи не було це обов'язковим, це було за бажанням, якщо раніше це і було. Зараз фонд школи вже давно ніхто нічого не здає. Вирішувати фінансові питання у школі вдається завдяки благодійникам, запевняє голова батьківського комітету школи Михайло Нечеснюк. Коли мене обрали головою батьківського комітету, я
дав слово, що ні жодної копійки з кишені батьків не буде здано в шкільному нашому закладу. Класний керівник Світлана Янюк розповіла, саме батьківський комітет бере на себе фінансові питання, котрі педагогові вирішувати некоректно. Вчитель не має цими питанням займатися. Вчителі є інші обов'язки, і я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони мене в цьому не залучають мене до таких питань фінансових. Ця мама проти існування батьківських комітетів, бо, каже, саме цей орган займається поборами з батьків. Це структура, яка тільки збирає гроші на все. Більше батьківський комітет не займається нічим. Випадки, коли навчальні заклади керують фінансовими потоками, прикриваючись батьківськими комітетами, не поодинокі, каже директор обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. Практично, напевно, немає жодної з адміністративної одиниці, де б не було б певних сигналів про те, що щось відбувається не так. Не можемо говорити, що батьківська громадськість абсолютно всюди є такою, яка призводить тільки до якихось там скарг там чи порушень. Батьківська громадськість у своїй переважній більшості вболіває за своїх дітей, за якісну організацію навчального процесу. Нині батьківський комітет має більше прав, аніж раніше, вважає Олег Фасоля. Новий закон, навпаки, на мою думку, значно розширює повноваження батьківської громадськості. Зокрема, стаття 52 закону України визначає батьків як одними із учасників освітнього процесу. Батьківські органи мають право брати участь в забезпеченні управління навчальним закладом. На думку голови громадської ради при департаменті освіти Хмельницької міської ради Андрія Попика, саме батьки мають вирішувати доцільність створення таких органів самоврядування. Деякі школи є такі, що там вже і проєктори плазму зробили в клас, а мамам деяким все мало і мало. Нічого кардинально не зміниться від цього, поки батьки здебільшого не будуть проявляти власне активність не в плані збору коштів, а в плані навчально-виховного процесу своїх учнів. Ірина Аріон, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Другий фестиваль патріотичної пісні «Ми, українці» відбудеться у Хмельницькому. У заході пам'яті героїв Небесної Сотні візьмуть участь українські письменники-брати Капранові, київський гурт «Рутенія», капелан Лора Когут, народний артист України Володимир Смотритель та бард Ігор Білий. Відбудеться захід 23 лютого о 18:30 в обласній філармонії, вхід вільний. Цього року ми будемо проводити цей фестиваль у обласній філармонії. Серед гостей, як і відомі музиканти, так і волонтери і барди, які виїжджають неодноразово на схід в зону так званої антитерористичної операції. Цей фестиваль уже занесений до плану заходів управління культури на 18-й рік. Я думаю, ми будемо його планувати як щорічний такий фестиваль, який присвячений героям Небесної Сотні. І до спорту. Бронзу чемпіонату України з вільної боротьби серед чоловіків і жінок віком до 23 років здобула хмельничанка Христина Шостатька. Третьою вона стала серед дівчат вагової категорії 68 кілограмів. За крок до медалі зупинилася хмельничанка Ганна Войтова. У неї четверте місце у вазі 55 кілограмів. Наразі це все. Я дякую, що залишаєтесь на Поділля Центр. Усім гарного вечора.